Найбільша школа Зборівського району минулого року отримала фінансування для усунення проблем з покрівлею даху. Завдяки виділеним коштам збудували шатровий дах. В минулому році по фонду регіонального розвитку ми спрямували щонайменше 98 мільйонів гривень на вирішення негальних соціальних, культурних, освітніх проблем Тернопільської області. Одним з прикладів це є Зборівська школа, в якій навчається 512 дітей. Тим не менше, частина приміщення цієї школи затоплювало паводком, дощами, затікали стіни, як ви мали можливість бачити в приміщенні, практично навчання відбувалося в умовах, коли тече дах. Зараз ми цю проблему вже вирішили, і, як бачите, новий дах дає можливість показати, що спільними зусиллями органів державної влади, адміністрації, районної ради, міської ради це можна вирішити проблему. З боку області, обласної державної адміністрації було передбачено майже 2 мільйони 700 гривень, 700 тисяч гривень на добудову і реконструкцію даху цієї школи. Найбільшої школи в Зборівському районі, де найбільша кількість дітей навчається, яка розрахована майже на 1000 дітей, але сьогодні все рівно це є найбільша школа і потребує такої підтримки. Тим більше, що це дасть можливість і розвивати спорт, дає можливість розвивати інфраструктуру майбутньому, не тільки спортивну, а й освітню Зборівського району. Ми на початку року в квітні-травні визначили завдання. Як ви бачите, через якийсь час ми завершили виконання даного завдання. Тепер юні спортсмени мають змогу готуватись до змагань. Звичайно, зроблена велика робота, тому що попередньо затікав і спортивний зал, і актовий зал, і вестибюльні приміщення. Зараз, після завершення робіт, такої проблеми немає. І, звичайно, що ми дякуємо щиро. В цілому, оскільки ця школа, перша міська школа збору, вона буде і базовою в загальному тут Зборівського куща, то звичайно, що потрібно зміцнювати її матеріально-технічну базу, бо це така школа в майбутньому якраз буде кущовою для всіх тих населених пунктів, коли будуть питання децентралізації втілюватися в практичну площину. Це все якраз буде йти на висхідну, і я вважаю, що дійсно за таким навчальним закладом майбутнє. А то, що вже ця робота ведеться, це дуже добре. І початок є. Батьки та школярі задоволені проведеними роботами.